У неділю 26 липня Рівненський Верес провів свій перший офіційний матч у другій лізі чемпіонату України з футболу. Суперником рівнян був футбольний клуб «Скала» з містечка Стрий Львівської області. Початок матчу пройшов у напруженій боротьбі. Рівняни декілька разів намагалися взламати захисні редути стрийців. Однак за рівної боротьби суперникам так і не вдалося вразити ворота бодай раз. Основні моменти матчу припали на другу половину гри. Футболісти «Скали» на початку тайму були дуже активними в атаці. Верес навпаки часто помилявся. Непогану можливість для того, аби відкрити рахунок, мав гравець «Скали», але він не влучив з непоганої позиції у ближній кут воріт Вереса. Після цього господарі провели ще одну небезпечну атаку лівим флангом, яка завершилася дуже небезпечним моментом. Уже згодом господарі отримали ще одну можливість вразити ворота рівнян. Після того, як захисники Вереса дозволили кілька разів обігратися гравцям атакувальної ланки суперника у власному штрафному майданчику. У грі Верес потрібно було щось змінювати. Олег Лутков вирішив кинути у гру Богдана Скотського, який суттєво оживив гру. Саме його навіс з правого флангу завершився точним ударом головою у виконанні Артема Цурупіна, який також вийшов на заміну. Після забитого м'яча Верес надійно зіграв у захисті і не дав гравцям «Скали» можливості зрівняти рахунок. У підсумку матч так і закінчився з рахунком 0-1. Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» проведе знову на виїзді 1 серпня. Суперником рівнян у другому турі другої ліги чемпіонату України буде «Інгулець» з містечка Петрове Кіровоградської області. Віктор Терещук у ритмі подій.